Відбулося перше засідання з новими присяжними у справі вбивства Павла Шеремета. І розглядатимуть по-новому майже після 3 років слухань. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомила фігурантка справи Юлія Кузьменко. За даними видання «Укрправда», склад суду змінили через неспроможність 2 із 3 присяжних брати участь у засіданні. Один з них був мобілізований, інша виїхала за кордон. Нагадаю, відомий журналіст Павло Шеремет загинув 20 липня 2016 року в Києві. В його автівці здетонувала вибухівка. Правоохоронці звинуватили у вбивстві військовослужбовця Андрія Антоненка, лікарку Юлію Кузьменко та військову медсестру Яну Дугарь. На попередніх засіданнях прокурори наводили докази причетності обвинувачених до вбивства. Зокрема, це відео з камер спостереження та 2 експертизи. Проте адвокати фігурантів з цим не погоджувались. За їхніми словами, якість відео була занадто низькою для ідентифікації особи. Окрім цього, знайшли розбіжності у файлах. А от оригінал експертизи міжнародного експерта-захисника не надали. Андрій Антоненко та Яна Дугарь нині захищають Україну у складі ЗСУ. Юлія Кузьменко продовжує працювати хірургиною в столичній клініці «Охмадит» та не полишає волонтерської підтримки військових. Відпочинок, який мало не перетворився на пекло. На Івано-Франківщині напередодні спалахнула пожежа в одній із баз відпочинку, куди того ж дня із столиці приїхали 150 дітей-переселенців та військових. Надзвичайна подія трапилася ще 25 вересня. Всі корпуси вигоріли дотла. Діти вбереглися, однак, оговтавшись від стресу, батьки хочуть з'ясувати, хто винен у тому, що їхні діти лише дивом не згоріли заживо. Репортаж Ганни Рибалки. На цих кадрах Поліна та Даринка кілька хвилин, як приїхали на омріяний відпочинок на Прикарпаття. Дівчата посміхаються і слухають музику. А вже за кілька годин 3 поверхи бази відпочинку «Сонячні Карпати», що на Івано-Франківщині, перетворяться на згарище. З нашої сторони загоріло, сусіди там. 150 дітей військових, переселенців та малозабезпечених родин приїхали на відпочинок за безкоштовними путівками, які надала держава. Організовував поїздку один з департаментів Київської міськадміністрації. Дівчата з родини волонтерки та військового заселилися у табір 25 вересня близько 14 години, а вже після 18-ї він спалахнув. Всі сиділи по своїх номерах. Ми нічого такого не чули, потім до нас забігла вожата і почала говорити те, що пожар і треба всім вийти, тільки взяти кофти. Найбільше було вогню, це на другому, цього диму саме було, це на другому етажі. Бачу, як багато підростки плакали, мальчики, дівчатки, малі діти. Я сама плакала, бо там було просто ужасно. Така товпа громезна дітей, це був ужас якийсь. А коли себе опанувала вже на вулиці, донька військового взялася заспокоювати свою сестру. Я сама розумію, що вважати її за цього ж теж можу, що на паніка це все. І після того, як я сама успокоїлась, я свою сестру успокоїла, всіх друзів успокоїла, допомагала маленьким дітям. Весь цей час батьки не мали зв'язку з дітьми. Адміністрація закладу лише згодом дала знати. Діти в безпеці, їх перевезли до іншого табору, а згодом посадили на потяг до Києва. Діти позвонили. І це було сльози, це було просто невиносимо. І в дітей, і в мене. Ми їх не чули сутки. Родина Бондаренків каже, не мають претензій до вихователів. Вони врятували дітей, бо заборонили їм збирати речі. Натомість наказали хутко виходити з будівлі. Зі слів очевидців, вогонь пішов з 2-го поверху. І ще одна деталь. В день поселення дітей в таборі спершу не було електроенергії. Вони гасили розетки. Так і виходить, що світла не було, тому що їхні місцеві електрики робили електрику. І вони просто не встигли, напевно, обійти всі кімнати. Якщо діти приїхали і світла не було, значить санаторій не був готовий зустрічати людей. Директор табору «Сонячні Карпати», який орендував будівлю у бази «Сяйво Карпат», те, що заклад був не готовий, спростовує, адже перед цим табір все літо працював для дітей. Серед можливих причин називає і підпал. Діло в тому, що на території було 150 дітей, і я не можу дати якийсь свій коментар, як воно таки почалося. Чи з вини, може, дітей, чи з вини когось, не знаю, якоїсь третьої зацікавленої особи.
можливо, збине проводки. Звичайно, всі запобіжники були встановлені. Дерев'яні корпуси бази відпочинку згоріли дотла. Залишилися лише віконні рами та гори попелу. У ДСНС та поліції Івано-Франківщини проводять перевірку причин займання. Поліція Прикарпаття встановлює причини пожежі у відпочинковому комплексі на Верховинщині. Правоохоронці призначили ряд досліджень, за результатами яких будуть встановлені причини загоряння. А відтак, чи були дотримані норми пожежної безпеки в закладі. Попередні результати будуть відомі приблизно за 10 днів. Поступило повідомлення о 18:28 до рятувальників. Зі слів очевидців, сама пожежа почалася раніше, проте обслуговуючий персонал проводив евакуацію дітей, після чого приступав самостійно до гасіння пожежі вогнегасниками. Після того було повідомлено про пожежу пожежно-рятувальні підрозділи. У ДСНС кажуть, востаннє заклад проходив перевірку на дотримання протипожежної безпеки у січні цього року. Тоді, зі слів директора табору, порушень не виявили. Тим часом 10-річні Поліна та Даринка сумують за своїми улюбленими речами. А родина волонтерки та військового Олена та Олександр Бондаренки кажуть, за півтора роки повномасштабного вторгнення зуміли навчити дітей. Головна цінність – це життя. І його вберегти вдалося. Я не знаю, як я це пережила, але... Слава Богу, тут сижу жива. Ганна Рибалка, Микола Чеботарьов, «5 канал». Хвиля обурення зійнялася у Львові. Там одразу у кількох районах міста почали перекладати цілу і неушкоджену бруківку та плитку. Місцеві жителі вважають це недоцільним. Обурення рознеслося соцмережами, тому знімальна група «5-го» вирішила запитати у чиновників, наскільки необхідно було перекладати покриття під час воєнного стану. Далі розповість Анастасія Ярмоловська. Бруківку та плитку розібрали одразу на кількох ділянках міста. Місцеві жителі обурилися не стільки через незручності, скільки через недоцільність. Я проти плиток, тротуарів, тому що треба гроші збирати на військо, на армію, на зброю. Треба спочатку ворога знищити, вигнати з нашої землі, вигнати того ворога взагалі з планети Земля, а тоді можна братися до плиток, тротуарів і так далі. То ніякі. Із олігархів зняти всі гроші. То, що не нарабували, що дати на армію. Під час війни, я думаю, що нам треба подбати в першу чергу за те, як наші захисники там напередку себе почувають. Раз дороги будували перед війною, чим це все закінчилося, хто поїхав по наших дорогах. На годиннику 9 ранку. На одній з вулиць неподалік ратуші активно трудяться майстри. Саме відео цих робіт сколихнуло мережу. Натомість працівники кажуть, оздоблюють тротуар. Зняли був старий тротуар, поганий, поміняли плитку, поставили другу плитку, зробили, уширили його, бордюри порівняли, пантуса для інвалідів робили. Голова Галицької районної адміністрації запевняє, плитку перекладають за кошти власників комерційних закладів, що розташовані поряд. Бруківку зняли, аби знизити рівень бордюрів, зробити місце зручнішим для людей з особливими потребами. Але одночасно вирішили розширити пішохідну зону. Брук, який залишиться, не викидатимуть, а застосують на інші потреби міста. Приватний підприємець оплатив кошти на заміну плитки. Звернувся в червні місяці, що він хотів би облагородити вулицю, на якій розташований його заклад. Ми сказали, що за кошти міського бюджету це виконати неможливо, в зв'язку з тим, що ми переживаємо війну, і він погодився закупити матеріал для заміни цієї плитки. Ми робимо тільки тротуари. Там не було бруківки, там була стара плитка. Ми її замінили знову на гладку і зробили доступність для людей з особливими потребами. Чиновники запевняють, бруківку на інших ділянках не замінюють, а здійснюють поточні ремонтні роботи пошкоджених плит. Минулого тижня при обстеженні району було виявлено пошкодження 10. Це не бруківка, це клінкерна плитка, якою відтрасовано археологічна розкопка старовинної будівлі. І 10 плиток було знято в районі ринку Добробут і встановлено тут на перехресті вулиць Катедральної і Галицької. Додатково коштів ніяких не залучали. Це використаний матеріал, який ми зняли раніше. Чиновники додають, крім того, що занижують бордюри, ще планують встановити тактильну плитку для зручності людей з особливими потребами. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, «5 канал».